Патріарх сербський Іриней назвав останні ініціативи Верховної Ради запереченням свободи совісті громадян України. Своє негативне ставлення до антицерковних ініціатив українських депутатів та підтримку вірянам Української православної церкви предстоятель сербської православної церкви висловив у листі на адресу святішого патріарха Московського і всієї Русі Кирила. У своєму посланні патріарх Іриней, зокрема, зазначив: «Ми з глибоким жалем дізналися про підготовку в Україні законопроєктів номер 4128 і 4511, які передбачають не тільки небувалу дискримінацію віруючих канонічної Української православної церкви, але й практично відкрите гоніння щодо більшості громадян України, вірніше заперечення їх свободи совісті та їх прав належати або не належати до тієї церкви чи релігійної громади, до якої вони самі бажають». Його святість запевнив, що віруючі Сербії посилять молитви до Господа за своїх братів і сестер у стражданнях і скорботах. Він повідомив також, що у знак братньої солідарності від патріарха і учасників Архієрейського собору Сербської православної церкви на адресу релігійних, культурних, політичних і державних діячів, а також міжнародних організацій, будуть направлені звернення стосовно даної ситуації. Раніше свою підтримку канонічній церкві в Україні висловили блаженніший патріарх Антіохійський і всього Сходу Іоанн X та святіший патріарх Олександрійський Феодор ІІ.